Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. На Черкащині співробітники СБУ затримали російського найманця. Він воював на боці так званої ЛНР. 35-річний росіянин, мешканець Красноярського краю, має прізвисько «Міраж». Слідство розповів, що його завербували через соціальні мережі. Спокусився обіцянкою пристойного заробітку. Спершу потрапив до бандформування «Призрак», а потім перейшов до терориста Козіцина, де озброєний патрулював район поблизу міста Дебальцеве. Нам об'яснили, що ми їдемо на боротьбу з фашизмом, который пришел с Запада и душит народ Донбасса, народ Луганска. Сколько обещали? Ну, по интернету вообще было написано $100 в день. Угу. Да. В Ростові нам вже сказали 2000 рублів в день. З часом, усвідомивши всю відповідальність за вчинення протиправних дій і проходження бойової служби на боці терористів, а також зрозумівши, що обіцяних коштів він взагалі не отримає, правопорушник вирішив втекти. Співробітники управління СБУ затримали російського найманця на території Христинівського району Черкаської області, де він переховувався у своїх знайомих. 8 березня на території колишнього військового полігону виявлено тіло 54-річного місцевого жителя з тілесними ушкодженнями. Працівники міліції звертаються до усіх, хто став свідком або має будь-яку інформацію щодо цього злочину, звертатися до міліції за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Намагалися пограбувати крамницю з макетом вогнепальної зброї. На Черкащині двоє молодиків пішли на злочин через брак коштів. У Чорнобаї чоловіки в масках погрожували продавчиня, вимагаючи виручку. Та завдяки тому, що правоохоронці швидко відреагували на виклик власника маркету, затримати зловмисників вдалося на місці подій. Нападникам 23-25 років, один з них вже був судимий. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Розбій». Чоловікам загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Нині вони під вартою. Дані особи скоювали розбійний напад в масках та з макетом вогнепальної зброї. Дані особи затримані, доставлені в Чорнобаївське РВО МВС. Під час допиту вони зізналися в скоєному. Відкрито кримінальне провадження. Ми зайшли в магазин, так як всі люди заходять і виходять. Потім ми взяли там гроші. Вибоїни, тріщини, а місцями взагалі відсутність покриття. Черкаські дороги дедалі більше дратують водіїв. Адже щовесни разом із снігом сходить і асфальт. Торік на ремонт обласних доріг пішло більше 70 мільйонів гривень. Але ситуація не змінилась. Оцю дорогу ми робили в прошлому році. Ян Назарович показує ділянку дороги по вулиці Онопрієнка у Черкасах, відремонтовану торік за новою технологією. В черкаському облавтодорі він працює водієм більше 10 років. Каже, для нього ця тема теж болюча. Такий ремонт задоволення не з дешевих, наголошує керівник установи Олександр Северин, хоча себе й виправдовує. По новій технології, ямковий ремонт, ось ви бачите, там ми очертили, є, він так до цього часу стоїть. Подібного якісного ямкового ремонту на черкаських автошляхах небагато. Матеріал дороговартісний, а фінансування мізерне, бідкаються в облавтодорі, тож ремонтують чим можуть. Голову облдержадміністрації Юрія Ткаченка така ситуація не задовольняє. Чим сьогодні роблять дороги? Дороги роблять ногами, дороги роблять трамбовочними, причому із дерева зроблені засоби. От. Це роблять, трамбують дороги. Їдемо, іде дощ, робиться дорога в дощ. Я кажу, ну кому ця показуха потрібна? Очільник Черкащини пропонує кардинально змінити підхід до проблеми. Насамперед, каже, потрібно чітко розмежувати відповідальність центральних та місцевих органів влади за стан доріг. Нам необхідно чітко визначити відповідальну особу, яка відповідає за ту чи іншу дорогу. І мене найбільше це турбує, інакше крайнього ніколи ми не знайдемо. У службі автомобільних доріг у Черкаській області зауважують, їхня галузь фінансується не своєчасно і не в повному обсязі. І така ситуація не лише в нашому регіоні. Дороги будувалися 40 років назад. Вони, по-перше, були, вони не передбачали таких навантажень, які сьогодні отримують наші дороги. Особливо в Черкаській області, фактично, крім будівництва Київ-Одеса, за останні 20 років нічого нового не будувалось. Єдине, що це підтримувалося. Черкаські дорожники наголошують, аби дати раду дорогам, у них є і бажання, і робочі руки. Не вистачає лише грошей. І доки влада шукає джерела фінансування, водіям доводиться щодня вправлятися з кермом, долаючи численні перешкоди.
Зелений чи червоний, рушати чи ні? Перед таким вибором майже щодня постають черкаські водії, а все через застарілі світлофори. У сонячний день розрізнити їх колір просто неможливо. Тому доводиться керуватися інтуїцією та досвідом. Натомість міська влада стверджує, сучасні вказівники вже встановлюють. Цей світлофор на перехресті Хрещатика Байди-Вишневецького постійно вводить в оману черкаських водіїв. В сонячний день здається, що горить лише зелене світло. Водій зі стажем Олег Кондратюк проїжджає тут кілька разів на день. Говорить, орієнтується за рухом інших автомобілів. На цьому світлофорі дуже важко орієнтуватися, так як коли світить сонце, особливо в зеніті, получается как, что красный сигнал светофора забивается, а зеленый отсвечивается. И такой при красном сигнале светофора кажется, что зеленый горит. И при подъезде к этому светофору ориентируешься по тому, как другие машины двигаются в других дорогах. А таких світлофорів в обласному центрі десятки. І важко орієнтуватися не тільки водіям. Пішоходи також часто переходять вулицю на осліп. Зізнаються, долати проїжджу частину у такий спосіб страшно. Світло сліпить на світлофорі, в принципі, не видно. Воно відбиває і один колір, і інший. А скажіть, от як орієнтуєтесь? Придивляюсь, прищурююсь. На сьогодні світлофорами у Черкасах опікується міськвиконком. Там говорять, почали встановлювати нові світлодіодні вказівники ще 4 роки тому. Їх гарно видно в сонячний день, а ще ці світлофори заощаджують електроенергію. Але через занадто скромне фінансування цей процес просувається достатньо повільно. Є одна і звичайна проблема – це кошти. Для того, щоб замінити, скажімо так, весь світлофорний парк міста, потрібна сума трошки більше мільйона євро. А доки сучасні технології неквапливим кроком рухаються вулицями обласного центру, даївці закликають учасників дорожнього руху бути пильними. Пам'ятайте, що ці місця аварійні, тому небезпечні для життя та здоров'я. А у міськвиконкомі обіцяють, нові світлофори будуть і просять черкасів трохи почекати. Знищені хати, паркани та дерева – такі наслідки безконтрольного спалювання трави та листя на Черкащині. Рятувальники щодня виїжджають на такі виклики. Лише за останні кілька днів вони загасили більше десятка пожеж. Через це і лісівники постійно на варті. Вогонь підбирається до лісу. Вогонь почав вся розпространятися з того краю і під впливом сильного вітру пішов уже трава горіти, очерет. Це пасовисько горіло 2 дні тому. Підпалили суху траву жителі прилеглого села Мошни. Полум'я сягало 3 метрів заввишки. Воно знищило близько 40 гектарів території і наблизилось впритул до лісових насаджень. Сусідні 32 гектари молодих сосон вогонь міг би поглинути за годину. Лісівники зреагували оперативно і вчасно загасили пожежу. Вони відмежували згарища рілею та залили полум'я водою. Це був трактор МТЗ із пекелом, який наорює ось такі смуги мінералізовані, які потім не дають розповсюджуватися вогню. І так само ми вокруг свого лісового масиву проводимо ці мінералізовані смуги щовесни для того, щоб уберегти його від пожежі. Такі пожежі – не рідкість. Лісівники постійно моніторять територію, щоб вчасно помітити підпал. До того ж, така ініціатива карається. За випалювання сухої природної рослинності громадяни заплатять від 170 до 340 гривень штрафу, а посадові особи обідніють на 850-1190 гривень. Процес гасіння оцих неконтрольованих підпалів забирає час, який лісівники повинні саме зараз витрачати на посадку лісових культур, на відновлення лісу. А разом із сухою травою палії знищують і ґрунт, страждає верхній, найбільш родючий шар. До того ж, продукти згорання забруднюють атмосферу. При спалюванні тони рослин у повітря вивільняється майже 9 кілограмів мікрочастинок диму, а це і окиси азоту, і важкі метали, і канцерогенні сполуки. Під час пожежі згорає верхній гумусовий горизонт і залишається попіл і обгорівша земля, яка потім в подальшому має меншу властивість для того, щоб відновлювалася рослинність на ній, і це приносить шкоду їй. З початком випалювання сухостою побільшало проблемів рятувальників. Вони майже щодня гасять угіддя горя паліїв. Говорять, палали і хати, і паркани, і дерева. А все через безвідповідальність господарів. Через такі пожежі в області було знищено або пошкоджено 9 житлових будинків та надвірних споруд. На жаль,
з аналогічних причин в минулому році на такій пожежі загинула одна людина. Фахівці закликають громадян не бути байдужими і не випалювати суху траву, щоб зберегти природу, екологію, майно та життя людей. Чим ще запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Через коротке замикання електромережі сталася пожежа у надвірній споруді в Корсунь-Шевченківському районі. Ще до прибуття рятувальників господиня намагалася власними силами загасити полум'я та ліквідувати його вдалося лише рятувальникам. Вогнеборцям також вдалося запобігти поширенню вогню на поруч розташовані житловий будинок та гараж. Залишене без нагляду багаття призвело до пожежі в Канівському районі. Горіло у житловому будинку у селі Дарівка. В домівці давно вже ніхто не проживав, а біда сталася через необережність сусідки. Жінка на території свого домоволодіння палила суху траву та без контролю полум'я швидко поширилося на сусіднє обійстя. 600 кілограмів соломи знищив вогонь у Драбівському районі. Сталося це у селі Митлащівка. Як з'ясувалося, до пожежі призвело порушення правил пожежної безпеки господині, яка того дня поруч із сінником спалювала сміття. 9 тонн соломи згоріла внаслідок пожежі у Канівському районі у селі Горобіївка. Господиня палила сухе листя на території приватного домоволодіння. Завдяки професійним діям вогнеборців вдалося ліквідувати загорання та запобігти поширенню вогню на поруч розташовані надвірні споруди. Додалося роботи і драбівським рятувальникам. Там також через людську необережність сталася пожежа. У селі Ленінське люди спалювали сміття за сараєм. Через відсутність контролю та сильний вітер полум'я поширилося на сусідню споруду. Вогнеборці оперативно прибули на місце пригоди. Спочатку локалізували, потім повністю ліквідували займання. У результаті пожежі загинула корова та знищено вогнем близько пів тонни соломи, що знаходилися всередині споруди. Через необачність господарів сталася пожежа в приватному будинку на Шполянщині. Люди спалювали сміття неподалік від сараю. Про займання повідомили сусіди, вогнеборці швидко ліквідували займання. Ще одна пожежа у цьому ж селі Недочаївка сталася наступного дня. Горіло у житловому будинку через коротке замикання електромережі. Повністю побороти полум'я рятувальникам вдалося за годину. В обох випадках обійшлося без людських жертв. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимося.